сьогодні на нашому заході. Програма нашого заходу у вас є в папці, але тут у нас відбуваються певні корективи, тому що керівництво має якісь теж певні заходи у вас на папці, тому ми зараз розпочинаємо, а в процесі роботи вони, можливо, до нас долучаться. Так добре буде. Пропоную таким чином. Будемо намагатися максимально дотримуватися регламенту. Спочатку будуть усі виступаючі, а дискусія у нас буде так, як згідно програми. Якщо запитання, якісь пропозиції чи зауваження будуть по ходу нашого заходу, будемо озвучувати після виступаючих. Погоджуємося з цим? Добре, дякую. І від Чернівецької обласної ради має вітальне слово Воробчук. Василь Дмитрович, радник голови Чернівецької обласної ради. Шановні учасники зібрання, шановні колеги депутати, я хочу щиро привітати вас від імені голови обласної ради Гринчева Михайла Івановича з цією прекрасною подією. Проблема я хочу побажати плідної роботи і результатів. І хоча б, щоб ми своїм рішенням, сьогоднішнім обговоренням, зменшили хоча б на одну йоту йододефіцит. Дякую. Наш захід сьогодні відбувається у межах проєкту «Експортно-логістичний потенціал на розвиток на вирішення проблеми йодопостачання населення, йододефіциту населення у Чернівецькій області». Коротку інформацію про проєкт озвучить керівник проєкту Кухарчук Ігор Юрійович. Добрий день, шановні учасники. Я дуже радий вас тут вітати, особливо наших гостей з міста Києва, з нашої столиці, що знайшло можливість приїхати, і всіх, хто зібрався в залі. Хотів би пару слів коротко про сам проєкт, який підтриманий Міжнародним фондом відродження. Ініціатива проєкту була підтримана низкою громадських організацій. І сьогоднішній круглий стіл – це, скажімо так, результат співпраці нашої влади і громадських організацій. У нас сьогодні відбудуться з вами публічні консультації, в якому ми по форматі будемо працювати. Важливим є той факт, що ми, як на мене, наше завдання – зібрати максимальний кількість. Чи профілактики дефіциту в Чернівецькій області. Історія проєкту розпочалася з того, що випадково на сайті Міжнародного фонду відродження відкрили сайт Міжнародного фонду відродження, побачили, що вони оголосили конкурс для громадських організацій і з аналізу місцевої політики. Нас зацікавила ця тема дуже, тому що в нас був певний досвід. В 2011 році ми в місті Сторожинець проводили теж проєкт, впроваджували проєкт з місцевої політики, але в сфері ЖКХ. І ми вирішили взяти для себе, ми могли іншу тему взяти, боротьбу з корупцією, тендерні закупівлі, любу іншу суспільну тему, яка сьогодні хвилює чернівчан, буковинців, українців. Але ми взяли тему йододефіциту. Чому? Тому що у нас 24 тисячі буковинців, чернівчан знаходяться на обліку в ендокринологічному диспансері. І ще багато тисяч, на мою думку, я припускаю, людей наших чернівчан, тих, що не проходять постійного обстеження у ендокринологів, теж може стоять на порозі, скажімо так, цієї хвороби. Тому так як здоров'я – це саме головне, що в людини є, ми вирішили взяти цю тему для аналізу і здійснити аналіз місцевої політики. Завданням проєкту є підготовка аналітичного документу відповідного з місцевої політики в розрізі, я вже говорив, йододефіциту. І хотів би вас закликати до того, щоб ви приєдналися і почути від вас конкретні практичні пропозиції для того, щоб ми могли успішно закінчити наш проєкт і заодно прийняти регіональну програму подолання профілактики йододефіциту, що дасть можливість нашим буковинцям, скажімо так, бути здоровіше, чим вони є. Дякуємо всім. Запрошується
Шановна президія, шановні присутні колеги, проблема йод-дефіциту на сьогоднішній день в педіатрії є дуже актуальною. Дані вчені говорять про те, що на земній кулі немає жодного куточка, де немає проблеми йод-дефіциту. На жаль, від легкого до важкого йод-дефіциту. В такому стані знаходиться і наша країна, Україна, і в тому числі наша Буковина, тобто Чернівецька область. Пару років назад ті обстеження, які проведені нашими вченими медичного університету, кафедри педіатрії, довели, що в Чернівецькій області ми маємо дефіцит йоду від легкого до середнього ступеня. Слава Богу, важкого ступеня йод-дефіциту на сьогоднішній день в нашій області немає, тому що, як би то не було, профілактика йод-дефіциту в дитячому віці воно проводиться. На жаль, хотілося б, щоб вона проводилась краще за бараку коштів. На жаль, є у нас райони, де на протязі року не проводили закупівлі препаратів йоду. Є райони, які проводять цю роботу по профілактиці і є хороші результати. Для попередження важких наслідків йододефіциту в пологових будинках проводиться скринінг всіх новонароджених дітей для виключення такого важкого недугу, як вроджений гіпотиреоз. За рік проведено 10 800 обстежень, майже 11 тисяч дітей обстежені на вроджений гіпотиреоз. І з цієї когорти позитивні результати ми мали у 20 дітей. При проведенні повторних обстежень підтвердилось діагноз вродженого гіпотиреозу у 3 дітей. Хочеться сказати, що всіх дітей, які хворіють на ендокринну патологію, 60% – це є патологія щитовидної залози. На сьогоднішній день у нас на обліку 12 380 дітей, які хворіють на діфузний зоб 1-3 ступеня. Менша частка дітей – це є аутоімунний тіреоїдит, набутий і вроджений гіпотиреоз, діфузний токсичний зоб і вузлові форми діфузного зобу. Діфузний зоб це є стан захворювання, який пов'язаний з дефіцитом йоду. Але треба пам'ятати, що на фоні діфузного зобу у дітей дуже часто з'являються вузлові форми новоутворення. Також можуть бути злоякісні новоутворення. На жаль, на сьогоднішній день у нас 6 дітей по області прооперовані з приводу новоутворень щитовидної залози. Що стосується гіпотиреозу, то на обліку у нас 24 дітей з вродженим гіпотиреозом. Я вже говорила, що кожен рік двоє-троє дітей ми беремо на обліку з вродженим гіпотиреозом. І також двоє-троє дітей на рік оперовані з приводу вузлового зоба, що впослідочі вони теж мають потенціали набути гіпотиреоз. Йод-дефіцит приводить до того, що у дітей страждає в першу чергу головний мозок. Тому обов'язково одним із факторів профілактики вродженого гіпотиреозу у дітей – це є профілактика зобу у молодих жінок, а також у вагітних обов'язково проведення вживання препаратів йоду під час вагітності. Крім того, що у дітей може бути внаслідок дефіциту йоду розумова відсталість, ми маємо з вами також затримку фізичного розвитку і затримку статевого розвитку. Але є ще один показник, який ми з вами всі знаємо, це є розумова відсталість, пов'язана з когнітивним розладом, або ми говоримо інтелектуальна недостатність у дітей. Це коефіцієнт IQ. За даними вченими і нашими, і російськими, а також Німеччини, Франції, доведено вже, що з покоління в покоління знижений
інтелект у регіонах, де немає йоду або не проводиться профілактика йоддефіциту. І що саме страшне, що доказано на сьогоднішній день, що інтелект страждає не тільки у батьків і у дітей, які народили цих дітей, але воно передається з покоління в покоління. І кожен рік інтелект зменшується на 10-15% там, де не проводяться ці, де не проводиться профілактика йоддефіциту. У цих дітей вчені показали, що в першу чергу може бути зниження уваги, діти погано вчаться в школі і не можуть засвоїти програму, яка передбачає під час навчання. І знижається також темп розумової діяльності. Слід зауважити, що через дефіцит йоду страждає у нас не тільки діти, але страждають і дорослі. На сьогоднішній день єдиний метод, який можна подолати оці всі недуги, які є, і дуже багато вчених говорить, що для цього потрібно не дуже багато, як кажуть, зусиль, це є тільки профілактика йоддефіцитних захворювань, яку ми можемо провести з вами уже неодноразово, ми говорили, трьома методами. Це є застосування йодованої солі, це є масова профілактика. І масова профілактика йодованої солі вже доказано, що в багатьох країнах світу подолали вже йоддефіцит. Друге, то є групова профілактика, це в дитячих колективах, коли дітям в залежності від віку призначаються препарати йоду. І третє, це є індивідуальна профілактика, тобто коли батьки самі за рекомендацією лікаря призначають дітям профілактику препаратами йоду. Я би хотіла, щоб в результаті сьогоднішнього нашого зібрання ми всі разом з вами могли прийняти рішення для того, щоб ми могли допомагати нашим дітям, і через пару років ми могли, як кажуть, з трибуни зібратися, ще раз сказали, що нашими зусиллями зроблено так, що кількість дітей, які хворіють на захворювання щитовидної залози, зменшилась. І наш потенціал інтелектуальний, і наша задача, щоб покращити оці наші показники. Дякую. Кого запитання є? Чи потім? Запитання і зауваження ми будемо задавати. Тамара Миколаївна, вона дала ґрунтовний аналіз ситуації, яка має місце з хворобами щитової залози в області, але я дозволю собі декілька зауваг, які, на мою думку, є важливими, і які медики, я від імені медицини хотіла би донести до вас, як до широкого загалу, до нашої спільноти, нашої області. Проблема захворювання щитової залози і проблема йододефіциту є такі дві поєднані речі, тому що йододефіцит це є такий стан, який саме призводить до ураження щитової залози. І ця проблема впродовж дуже багатьох років досліджувалася, тому що і науково-дослідні інститути, і ендокринологи, і дитячі ендокринологи закладів охорони здоров'я знають, що недостатність йоду є особливістю Чернівецької області, особливістю, яка повинна враховуватися, і враховується вона на декількох напрямках. І найголовніше, що знаючи це, ми повинні проводити профілактику, ми повинні проводити освітні заходи. І я думаю, що наше сьогоднішнє зібрання є одним з тих прикладів того, наскільки люди, які розуміють важливість проблеми, вони намагаються знайти шляхи її вирішення в той чи інший спосіб. На рівні області питання йодної профілактики особливо є актуальним серед школярів. І от ми з Тамарою Миколаївною впродовж
багатьох років, виїжджаючи в райони області, проводить обстеження дітей. І управлінням впродовж багатьох років здійснюються відповідні заходи і спілкування з головними лікарями, які присутні тут теж є, і які займаються тим, щоб забезпечити йодну профілактику групову в школах, наприклад, в будинку дитини, в організованих колективах, в інтернатних закладах і таке інше. Тобто всі свідомі громадяни, які живуть тут, вони повинні розуміти, що вживання йодованої солі, вживання морепродуктів, наприклад, і проведення групової індивідуальної профілактики – це є прості, достатньо невитратні засоби, якими можна убезпечитися від йододефіциту, яким можна забезпечити організм дитини і дорослої людини необхідної кількості йоду. І ці заходи, в принципі, і я так думаю, що більшістю населення і робляться. Тому що всі ви знаєте, що на полицях наших магазинів ви бачите, зустрічаєте йодовану сіль. Колись дуже давно були йодоване молоко і йодований хліб. І якщо б присутні тут люди, які займаються бізнесом, мали бажання відновити тут хорошу традицію, то в принципі і наявність йодованого молока, і наявність йодованого хліба, вона теж була б теж достатньо актуальною підтримкою. І що стосується групової профілактики, групова профілактика, ну, люди більш старшого покоління пам'ятають, робилася таким препаратом, як антиструмін, наприклад. І цей антиструмін – це дуже такий високодозовий препарат йоду, який давався один раз на два тижні, один раз на тиждень при необхідності. І, в принципі, забезпечував потреби молодого організму у препарати, у такому елементі, як йод. І ми повинні з вами говорити, що всі заходи, які ми з вами будемо робити, вони всі повинні бути направлені на те, щоб ми були свідомі того, батьки дітей, і директори шкіл, і головні лікарі районних лікарень, міських лікарень, що ця ситуація повинна робитися. І у межах бюджетних можливостей, звичайно, у районах області обов'язково проводяться в школах заходи йодної профілактики. І що стосується індивідуальної профілактики, то враховуючи, що препарати йоду не відносяться до категорії таких високовартісних препаратів, без сумніву, і батьки дітей можуть долучитися до того, що вони можуть, порадившись з лікарем, самостійно проводити індивідуальну профілактику кожній окремо взятій дитині. І на сам кінець я хочу сказати, що чим більше ми будемо проблему висвітлювати, розуміти, які є шляхи виходу з цих проблем, тим більше, напевно, ми будемо мати здорове покоління. Не у такому буквальному сенсі, як реклама, яка показує, що випив препарат йоду і став розумним, а у тому сенсі, що тривало використання препаратів йоду і профілактика на тих територіях, які є йододефіцитними, вона призводить до того, що ми не маємо таких важких ускладнень, які пов'язані з йододефіцитом. Дякую. Дякую. Оскільки Чернівецька область – це є епідемічна область, ми це можемо бачити на карті, яка зараз розміщена на екрані. І тому ми намагалися всіляко привернути увагу до вирішення цієї проблеми. Зараз до слова запрошується Павло Лариса Борисівна. Медико-соціальних проблем для багатьох країн світу є наявність ендемічного йодного дефіциту, тобто стану, при якому до організму людини не надходить фізіологічна мінімальна кількість йоду з їжею та водою. Недостатній вміст йоду в ґрунтах регіонів, які віддалені від моря, в гористих областях, в місцевостях з частими повінями, сприяє дефіциту йоду в вирощуваних продуктах харчування. Це відбувається завдяки комбінованій дії снігу, води, злив, які видаляють йод з ґрунту. На вміст йоду в продуктах харчування додатково впливають суміші, які використовують в іригації та добривах. На сьогоднішній день в світі проживає понад 2 мільярди людей в йоддефіцитних регіонах. З них 750 мільйонів мають ЗОП, тобто збільшену щитоподібну залозу. З них 20 мільйонів – розумову висцальність різного ступеню. І 11 мільйонів мають кретинізм. Кретинізм – це важка форма вродженого гіпотиреозу,
для якого характерне відставання фізичному та розумовому розвитку. За даними ВОЗ, патологічні стани, що викликані дефіцитом йоду, посідають третє місце в списку 38 найрозповсюджених неінфекційних захворювань людей. Добова потреба йоду становить 100-200 мікрограм, а за все життя людина споживає 3-5 грамів йоду, що еквівалент вмісту однієї чайної ложки. Йод необхідний для людини, тому що є складовою частиною гормонів щитоподібної залози, тобто він входить до складу гормонів тероксину та трийодтиронину. Гормони щитоподібної залози впливають на основний обмін, а також беруть участь в роботі нервової системи, впливають на серцево-судинну систему, на шлунково-кишковий тракт, на репродуктивну функцію, на кістково-м'язову систему. Особливості розвитку патології щитоподібної залози завдяки йодному дефіциту полягають в тому, що вона розвивається поступово від незначних змін, тобто зоб, дифузний зоб першого ступеню, до клінічно небезпечних форм, таких як токсична аденома або рак. Іншим новим аспектом впливу йодної недостатності на стан здоров'я є розвиток раку грудної залози, раку шлунку, а також фіброзно-кістозної мастопатії. Спектр йододефіцитних захворювань дуже великий і спостерігається на всьому періоді життя. У плода та новонароджених буває неонатальний зоб. Це призводить до підвищеної перинатальної смертності, викликає вроджені вади розвитку, розвивається природжений гіпотиреоз і тяжкий кретинізм. У дітей та підлітків спостерігається збільшення щитоподібної залози, тобто розвивається зоб. Це призводить до розвитку гіпотиреозу. Гіпотиреоз – це зниження функції щитоподібної залози. А це, в свою чергу, призводить до порушення розумового, фізичного розвитку, порушення статевого розвитку. У дорослих зоб та гіпотиреоз призводить до зниження фізичної та інтелектуальної працездатності. У жінок дітородного віку йододефіцитні захворювання викликають порушення репродуктивної функції. Це викликає безплідність, невиношування вагітності, передчасні пологи. У жінок розвивається часто залізодефіцитна анемія. Тому наслідками йододефіциту є порушення ендокринів, тобто це розвиток зобу, гіпотиреозу, імунодефіцитні, кардіологічні, гематологічні, дерматологічні, гінекологічні та психічні. Йододефіцит має клінічні та популяційні наслідки. Клінічні наслідки – це вроджені вади та переривання вагітності. Це призводить до відставання в психічному розвитку та розвитку кретинізму. А популяційні наслідки – це знижується IQ, зниження здатності до навчання, а у жінок і зниження продуктивності праці, що призводить до щорічних економічних витрат. Тут показані хворі на міксодематозний кретинізм 20-річного віку. Ми бачимо відставання фізичному розвитку і хворі на ендемічний зоб. 70% населення України відчуває дефіцит йоду. Сьогодні середньодобове споживання йоду в Україні складає 50-80 мікрограм, а водночас потреби більшості населення удвічі і втричі перевишають. Так, для немовлят та дітей до 6 років потреба в йоді складає 90 мікрограм на добу. У дітей 6 до 12 років 120 мікрограм, для підлітків і дорослих ця доза складає 150 мікрограм на добу. Для жінок під час вагітності та годування грудьми підвищується потреба в йоді
рахунок йодурії, тобто виділення йода сечею. І такі жінки потребують на добу 250 мікрограм йоду. Йододефіцит є загрозою інтелектуальному потенціалу нації. Так, в Україні, в регіонах, в йододефіцитних регіонах, жінки народжують приблизно 35 тисяч дітей зі зниженим інтелектом, а із них 2 тисячі дітей з важкими ураженнями психіки. Якщо ситуацію в Україні не змінити, то прийдеться кожного року відкривати по одній-дві школи для дітей з послабленим розумовим розвитком. За даними ЮНІСЕФ, з 46 тисяч жінок з непродуктивними вагітностями, майже у 40 тисяч мають єдину причину – це нестачу йоду. Північна Буковина споконвіку була йододефіцитним регіоном. Починаючи з 46-го року, за завданням Міністерства охорони здоров'я УРСР проведені масові обстеження населення західних областей України. А в березні 48-го року організована Чернівецька обласна зобна станція. І слід сказати, що видатні вчені Чернівецького медичного інституту, наші ректори Ковальов, Юхимець, патологоанатоми Шенкерман, Прокопчук, ендокринолог Роднянський, гігієніст Баштан зіграли велику роль в вивченні зубної епідемії на Буковині та ліквідації наслідків. На карті показана йодна забезпеченість населення різних областей України. В Україні до регіонів з вираженим дефіцитом йоду та максимальним розвитком йододефіцитних захворювань відносять Рівненську, Волинську, Тернопільську, Франківську, Львівську, Чернівецьку області. Як ми бачимо з цієї карти, то забезпеченість населення Чернівецької області складає менше, ніж 60 мікрограм. На даній світлині показана поширеність дифузного нетоксичного зобу серед жителів Чернівецької області. Ми бачимо за 5 років, з 2007 по 2011 рік, дифузний нетоксичний зоб виріс на 25%. І на 2012 рік ця цифра становить 3195. Бачимо поширеність вузлових форм зобу серед жителів Чернівецької області. Ця цифра ще більше, тобто вузловий зоб збільшився на 44%. І зараз складає, за 12 рік складає 408,83 хворих. Поширеність, збільшується поширеність гіпотирозу, так як йододефіцитні захворювання призводить до зниження функції щитовидної залози, до розвитку гіпотирозу, то і наслідком йододефіцитних захворювань є збільшення гіпотирозу серед населення Чернівецької області. І ми бачимо, що виявляємось, гіпотирозу збільшилося на 65% за 5 років. Це дуже погані цифри. Далі показана поширеність по районах дифузного нетоксичного зобу. Ми бачимо, що найбільше хворих це в Путильському районі, Вижницькому, але не відстають Кіцманський район, Сокирянський район, де також дуже багато хворих з дифузним нетоксичним зобом. Ну, важливим є профілактика йододефіцитних захворювань. Досвід багатьох країн світу свідчить про те, що найголовніший ефект – це є профілактика йододефіцитних захворювань. Яка може бути масовою профілактика? Це, по-перше, це йодування солі. Тобто вона здійснюється шляхом додавання йоду в найпоширеніший продукт. У нас це додається в сіль.
Ну, що ви знали, додається на кілограм солі 30-40 міліграм йодату. І так як добова потреба людини складає 3-6 грамів солі на добу, тобто сіллю, до організму людини потрапляє 60-120 мікрограм йодату. Групова йодна профілактика – це проводиться в масштабах певних груп підвищеного ризику. До цієї групи відносяться діти, підлітки, вагітні та годуючі жінки. І вона здійснюється шляхом тривалого прийому препаратів, які містять фізіологічні дози йоду. Але треба пам'ятати, яка доза йоду потрібна для кожного віку пацієнтів. Індивідуальна йодна профілактика проводиться в окремих осіб шляхом прийому препаратів йоду. Все, дякую за вас. В межах нашого проєкту було заплановано проведення п'яти фокус-груп з різними зацікавленими сторонами. У нас сьогодні є гості з Києва, які відгукнулися на наш проєкт. І я зараз хочу запросити до виступу Кравченко Віктора Івановича. Це професор, доктор медичних наук, керівник відділу епідеміології та інфекційних захворювань. І ми будемо мати зараз можливість побачити досвід вирішення цієї проблеми в інших областях і будемо бачити, яка картина в інших областях України з йододефіцитом населення. Шановні пані та панове, шановні колеги, перш за все я хотів передати вам вітання від академіка Тренька, директора Інституту ендокринології та обміну речовин. Він хотів бути на вашому засіданні, але так вийшло, що з інших причин він не зміг сьогодні з'явитися. Я працюю в цій галузі, в галузі вирішення проблеми йоддефіциту майже 30 років, і є дуже значний такий досвід у вирішенні цієї проблеми. І хочу з вами дуже коротко поділитися цим досвідом. Ну, перш за все, дійсно, проблема йоддефіциту – це, по-перше, ендокринологічна проблема. Ви бачите от на цьому слайді, що все починається із-за того, що не вистачає йоду, виникає дифузний зоб, потім з'являються вузли, потім це розвивається вузловий зоб, потім ці вузли перетворюються на злоякісні пухлини, виникає рак щитовидної залози. Потім отут говорили за те, що оперують таких хворих і виникає гіпотиреоз. Ну і подальша патологія щитовидної залози приводить до порушення різних органів. Прошу наступний слайд. А взагалі ця проблема стосується не тільки щитовидної залози. Ви бачите, що вона стосується і плода, який знаходиться у червині вагітної, і новонароджених, і дітей, і підлітків, і дорослих. І особливо ця проблема стосується жінок дітородного віку. Взагалі, круг цих захворювань позначений як йододефіцитне захворювання. Повинен сказати, що от наступні три слайди, що в зв'язку з цим Всесвітня організація охорони здоров'я приділяє дуже важливе значення ліквідації йодного дефіциту. По-перше, тому що ця хвороба, вона дуже поширена. Третя частина планети світу, третя частина території світу знаходиться в зоні йоддефіциту. Майже 2 мільярда населення планети страждає від недостатності йоду. Тому ця проблема вирішується в різних країнах, в тому числі і в Україні. Оцей слайд тут сьогодні показував, це результати наших досліджень по всій території України. В 2000 році ми провели обстеження майже в 56 населених пунктах України. І, на жаль, от якщо раніше вважали, що йоддефіцит – це проблема західних територій, на жаль, вийшло, що це проблема практично
всієї території України. Але ми маємо в одних місцях виражений важкий йодний дефіцит, в інших, на інших територіях йоддефіцит середньої ступені тяжкості, ну і на більшості території легкий йодний дефіцит. Але навіть і легкий йодний дефіцит приводить до серйозних наслідків. Він впливає на розумову діяльність людини, особливо на розвиток головного мозку у дітей. В зв'язку з цим, вже в 2001 році ми подали пропозиції в Міністерство, до Міністерства охорони здоров'я, що проблему необхідно в Україні вирішувати, бо це проблема дуже негативно відтворюється на здоров'ї всього населення. І от наслідком цих наших пропозицій було видано дві постанови головного санітарного лікаря номер 58 і наступний номер 67. Але, на жаль, проблема цими постановами в Україні не була вирішена. І тоді ми подали пропозицію до Кабінету міністрів. Прошу наступний слайд. І з нашої пропозиції у 2002 році була прийнята державна програма йодної профілактики. Ну, головним засобом йодної профілактики, тут вже говорили, от, дійсно є йодова насіль. Бо це саме, я скажу про це далі. А от прошу наступний слайд. І уряд України вже в 2001 році висловив свій твердий намір, що в Україні можна і необхідно ліквідувати йодний дефіцит. Потім уряд України підтвердив свої наміри у 2005 році на 58-й сесії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я та на 2007-й асамблеї охорони здоров'я. Прошу наступний слайд. Дійсно, ситуація змінилась внаслідок виконання державної програми, внаслідок постанов уряду. Якщо у 2000 році от на цій карті із 56 обстежених населених пунктів ні в одному не було зафіксовано нормального йодного забезпечення, то ви бачите, от внаслідок виконання державної програми у багатьох населених пунктах є показники йодорії більше 100. Вважається, що 100 мікрограм на добу – це необхідна кількість йоду, яка повинна щоденно надходити в організм людини. Але от вже після 2005-2008 року ми бачимо, що дійсно відбулись зміни в йодному забезпеченні населення України. На жаль, багато населених пунктів, ви бачите, от там горизонтальна лінія, багато населених пунктів мали йодорію нижче цієї горизонтальної лінії, тобто йодорію мали і 50, і 40, і навіть 28, що межувало з важким ступенем йодної недостатності. А коли є такий йодний дефіцит, як 20-28, то розвивається кретинізм. От якщо є ендокринологи, то вони, мабуть, це знають. Це дуже важка хвороба. Прошу наступний слайд. Прошу наступний. Можна? Ну от ці дані, от бачите, як не дивно, оці дослідження, які були проведені у великих населених пунктах Західної України, в тому числі і в Чернівцях були такі дослідження проведені, вони показали, що нібито от в таких великих населених пунктах, де люди освічені, йодне забезпечення достатнє. Але, на жаль, це зовсім не так. Прошу наступний слайд. От ви бачите дослідження, які також проводились на підставі регіональної програми по Львівській області. Ну, по-перше, тут видно, що є йодний дефіцит в багатьох населених пунктах. Це Львівській, Новоярівській школі. І цей йоддефіцит поєднаний з рівнем розумового розвитку. Якщо йоду не вистачає, то ви бачите, от там і розумовий розвиток, який виражений в коефіцієнтах IQ,
досить низький, дуже низький. Прошу наступний слайд. Ну і ще я хотів би звернути вашу увагу. У нас є такі дві категорії населення, які найбільше страждають від нестачі йоду. Це, по-перше, діти і, по-друге, вагітні жінки. От на цьому слайді показано, у вас якраз буде плануватися регіональна програма, і ви повинні врахувати оцей показник. Дійсно, самий найкращий спосіб йодної профілактики – йодове насіння. От якщо звернути на цей слайд, от перший слайд, група А, от внизу медіани 94,3. Це недостатнє йодне забезпечення, особливо для вагітних. Для вагітних необхідно на добу приймати 250 мікрограм йоду. А тут, бачите, 94. Це якраз жінки, які приймали йодмарін. Дуже поширене зараз застосування різних йодистих препаратів фармакологічних. От йодмарін дав 94,3. Друга група, де нічого не приймали вагітні жінки, дуже виражений йодний дефіцит – 30,9 медіана йодорії. Третя група – йодова насіль – 122. Це вже непогано. Ну, а от четверта група – 226 медіана – це вже майже те, що необхідно для вагітних жінок. Тобто оці дані показують, що необхідно застосовувати не тільки йодову насіль, а ще препарати групової йодної профілактики. Прошу наступний. Ну і от на цьому слайді показано, що, на жаль, от, тільки це дані по Дніпропетровській області, де більш-менш така позитивна ситуація. Тільки 9,6% вагітних вживали препарати йоду. Тобто вони знаходились в йоддефіциті. Прошу наступний слайд. Ну і от медіальні значення. Я говорив, що є регіональні програми, вони дають дуже такий позитивний результат. Оце регіональна програма по Львівській області, яка була у 2007 році. Ви бачите, більшість результатів медіани йодорії вище 100. Тобто досягнутий той позитивний результат. Але, на жаль, от я думаю, що вам треба звернути на ці віддалені сільські райони. Ви бачите, в деяких сільських районах медіана йодорії менше 100. Тобто є регіональна програма, а, на жаль, вона не приносить бажаного результату. Прошу наступний слайд. Ну, якщо говорити за засоби йодної профілактики, за допомогою яких вирішується ця проблема, то засобів цих є три групи, але от там на першому місці дійсно є харчова йодова насіль. От засоби масової профілактики повинні бути на першому місці при вирішенні регіональних і державних програм. Прошу наступний слайд. Ну, тут говорили за сіль. Дійсно, от це якраз слайд показує, які переваги дає використання йодованої солі. Прошу наступний слайд. Ну і бачите, можна використовувати і інші йодовані продукти. І цукор, і масло, і муку, молоко, і так інше. Але сіль є найбільш таким добрим показником і добрим препаратом для використання і для вирішення проблеми масової профілактики. Прошу наступний слайд. Ну і також от тут висновок ВОЗ, от, який констатує, що ВОЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, рекомендує для вирішення проблеми йодного дефіциту використовувати йодовану сіль. Прошу на наступний слайд. Ну і ще я повинен сказати, що я вам говорив, що ми почали вирішення цієї проблеми в 95-му році, але, на жаль, до цього часу проблема в Україні не вирішена. І це проблема, яку вирішують у всьому світі, в багатьох країнах вирішили. Оце зараз у вас регіональна програма, яка повинна спрямована на те, щоб от ці
докази, які існують в області, поєднати з практичними діями. І тоді от об'єднати, бачите, одна труба і друга, об'єднати оці дві проблеми, дві труби, і тоді проблема буде вирішена. Прошу наступний слайд. Ну, також як і в Україні, і в багатьох країнах ця проблема проходила багато етапів. Ви бачите, от Голландія, значить, проблему почали вирішувати в 1830 році. Але, от прошу наступний слайд. Ви бачите, і в 2001 році ще були якісь постанови. От, і прошу наступний слайд. І навіть в 2008 році були певні корективи і постанови. Ми маємо такий же досвід не тільки в Голландії, в Сполучених Штатах Америки, в Швейцарії. Чому? Бо фактично треба дійсно проводити моніторинг йодного статусу населення. Коли йоду мало, це дуже багато. Але коли його занадто багато, це теж викликає певні захворювання. Тому от зараз виникає ситуація така, що, ну, по-перше, йодована сіль, а потім дуже багато фірм, виробників, які пропонують ці йодовані продукти. І якщо без моніторингу це проводити, то може виникнути ситуація, що населення буде споживати занадто багато йодованої солі, і це також може викликати негативні наслідки в здоров'я населення. Прошу наступний слайд. Ну і ще, мабуть, ви чули і знаєте, що йде дискусія, чим же йодувати сіль. Деякі зараз прийнятий спосіб йодування солі – це йодатом калія, калій йодо-3. Але є і науковці, і спеціалісти, які кажуть, що, ну, калій йодо-3 – це сильний окислювач, і тому треба використовувати калій йод. От на цьому слайді показано, що різні країни, в різних країнах використовують як калій-йод, так і калій-йодо-3. Зараз доведено міжнародними організаціями, науковими установами, що калій-йодо-3 також безпечний і дуже ефективний препарат йоду для йодування солі. Прошу наступний слайд. Ну і от я говорив, що треба вживати саме необхідну кількість йоду. А скільки необхідна? Ну, необхідна кількість йоду 150 мікрограм. А якщо буде населення вживати 200 мікрограм, 300, 400, є показники Всесвітньої організації охорони здоров'я, там було вказано, що 300 мікрограм йоду на добу – це ризик виникнення автоімунного тироїдиту і тиротоксичного зубу. Зараз ця думка і ці рішення Всесвітньої організації охорони змінились. І от є от дані інституту США, Інституту здоров'я США, що безпечними є дози до 1100 мікрограм на добу. А далі вже виникає ризик різних захворювань. Ну, я думаю, що враховуючи от умови України і вашої області, мабуть, все-таки треба притримуватись от такої дози десь 500 мікрограм, щоб не більше, бо може бути ризик викликаних гіпертиреоза, викликаного надлишком йоду. От це якраз от на слайді теж показана ефективність йодування солі. Тут на верхньому слайді показано значення йодування солі і медіана йодорії. Медіана йодорії – це самий важливий показник для визначення йодного забезпечення. Чому? Тому що 95% йоду, який надходить в організм, виділяється із сечею. І тут якраз дуже просто. Ви визначаєте кількість йоду в сечі, визначаєте йодну забезпеченість людей. Ну і другий слайд також показує, що от медіана йодорії
от, дуже добре корелює з надходженням йоди в соль. Бачите, схожі ці криві на першому, другому графіку. Прошу наступний слайд. Ну і ще, от, все-таки у нас більшість території знаходиться в зоні слабкого йодного дефіциту. Коли йодурія складає 90, є 95, от, а як же що ще 40 мікрограм на добу давати? Де оця безпечна і необхідна кількість йоду? От ці дослідження, які були проведені у нас в інституті, вони показують, що от третя група стовпчиків, що от від 15 до 30 мікрограм йоду на, значить, на грам, або на від 15 до 30 міліграм на кілограм, це саме оптимальна йодизація солі. От середній стовпчик 62,5%. От показує, скільки буде йоду от такого оптимального значення 100-300. Бачите? Прошу наступний слайд. Ну і саме головне, в межах держави треба прийняття рішень, політичних рішень, вирішення проблеми. Для цього необхідні якісь закони. Ну, якщо, на жаль, отак подивитися, в Європі залишилось тільки дві країни, де є постанови головного санітарного лікаря, це Росія і Україна, а в інших країнах, ви бачите, по Європі, є або закони, або постанови уряду, і проблема вирішена. А, на жаль, от не тільки у вас в області, а в цілому в Україні проблема не вирішена, і вона дійсно актуальна. Прошу наступний слайд. Ну, а от тут ви бачите, що за ініціативою інституту піднімались питання в Верховній Раді. Уже в 2004 році був проєкт закону Верховної Ради про заходи подолання йодної недостатності населення України. В 2005 році ставився закон, в 2006 році. Ну і в минулому році вже був дуже хороший підготовлений проєкт закону. На жаль, от із-за того, що почалася оця кампанія підготовки виборів, закон не був прийнятий. Прошу наступний слайд. От основні пункти, які були в цьому законі, це, по-перше, використання йодованої солі, в при приготуванні їжі в закладах громадського харчування та інше. Прошу наступний слайд. Ну от ви бачите, що, на жаль, Україна і Росія – це дві країни, де питання йодного дефіциту досі залишається невирішено. Є такий же слайд 2011 року. Така ж ситуація залишається. Прошу наступний. Ну і основні завдання регіональних програм, то, що у вас зараз планується зробити, це перш за все зменшення кількості захворювань, зумовлених йодною дефіциту, підвищення інтелекту і третій пункт – збереження і зміцнення здоров'я населення. Все, дякую за увагу. Дякую. Яка ознайомить нас з міжнародним досвідом і розкаже взагалі, як відбуваються певні процеси. Ви тут у нас на столі можете бачити розкладена сіль така. Це наші гості з Києва, що привезли, і водичка – це наша місцева. Тому що це я вчора купила в магазині, коли заходила, і навіть втратила на таку сіль, яку нам привезли сьогодні наші гості. Але хотіла показати на цьому, що у нас є різна йодована сіль. Імпортну не купувала, тому що вона достатньо висока в ціні. Але навіть наша брусницька вода має посилання на те, що вона збагачена йодом. Тобто якісь певні йодомісні продукти нам наша мережа торгова пропонує. Сьогодні в нашому залі є присутні і фармацевти, і виробники хлібобуличних виробів. Ми будемо мати можливість почути їхню думку щодо йодування продуктів, які споживають населення. Уважаемые коллеги, прежде всего я бы хотела поблагодарить организаторов этого круглого стола и инициаторам проекта, программы, которая принимается в вашей области, потому что
Это действительно очень важно, и я как представитель международной организации знаю о том, что эти вопросы решаются во всем мире или пытаются решаться, особенно в тех странах, в которых очень серьезный йододефицит. Я вам хочу представить нашу организацию, это Глобальный альянс по улучшению питания, который был создан в 2002 году на специальной сессии Генеральной Ассамблеи ООН по детским вопросам. Штаб-квартира находится в Женеве. Миссия ГЕИН состоит в том, чтобы уменьшить недоедание в глобальном масштабе, при том недоедание не просто на физическом уровне, а именно дать возможность населению, находящемуся в зонах риска, здоровое питание для того, чтобы уменьшить проблемы, которые в этих зонах риска существуют. В 2010 году был создан партнерский проект ГЕИН ЮНИСЕФ, который направлен на поддержку национальных инициатив по массовому использованию йодированной соли в питании и пищевой промышленности. Кстати, проект этот, партнерский проект ГЕИН, финансируется фондом Билла и Мелинды Гейтс. Мы как-то вот с Еленой Труш были в Херсонской области на круглом столе, и нас спросили, а почему не решают вопросы наши представители бизнеса, правительства. Ну и получается так, что нашим это не интересно, а вот Биллу Гейтсу интересно то, что происходит в разных странах, и в частности в Украине. Вот на этом слайде вы можете посмотреть список стран. Это партнерский проект ГЕИН ЮНИСЕФ, работает в 13 странах. Это те страны, в которых йододефицит на очень высоком уровне, но ни государство, ни каким другим образом эти проблемы не решаются. Вот Россия, Украина, посмотрите, в какую компанию попала: Бангладеш, Индия, Пакистан, Индонезия, Филиппины, Китай, Сенегал, Египет, Гана, Нигер, Эфиопия. И с 2010 года существует этот проект, и только вот в России и в Украине мы движемся самыми, скажем так, черепашьими темпами, потому что вот в других странах за эти два года все-таки были приняты очень многие инициативы, очень серьезные решения. Но сегодня уже много говорили о йодированной соли. Почему йодированная соль? Потому что это самый простой, самый доступный и самый дешевый способ решения проблемы. Вот сегодня было сказано о массовой профилактике, групповой, индивидуальной. Препараты, йодсодержащие, это очень хорошо, но вы прекрасно понимаете, что не каждый человек, не каждая семья просто может себе позволить ежедневно покупать своим детям тут любой препарат, да даже вот самый дешевый какой-то вот производитель украинский. А йодированная соль – это вот то, что каждая семья может позволить себе купить и поставить на стол. Причем йодированная соль не имеет… Наталья Борисовна, верните, пожалуйста, предыдущее. Не имеет противопоказаний, исключает передозировку йода благодаря вкусовым качествам соли. Потому что человек, даже тот, который любит соленую еду, больше, скажем, того количества соли, которое вот организм может потребить, не употребит. И для того, чтобы мы говорили о том, что йододефицит преодолен в Украине, то показатель – это более 90% домохозяйств должны использовать йодированную соль. Имеется в виду ту йодированную соль, которая каждый день стоит на столе у нас. На сегодняшний день в Украине, которая является производителем и экспортером йодированной соли, ее потребляет не более 30% домохозяйств. Что может сделать каждый из нас? Прежде всего, не быть равнодушным к себе, к своим детям, к своим близким. То есть покупать и просить, требовать в магазинах йодированную соль, распространять информацию о проблеме йододефицита и пути решения этой проблемы, требовать обеспечения йодированной солью в школьных, столовых, дошкольных учреждениях. Я, кстати, хочу обратить внимание на вот эту фотографию. Это не просто фотография там, из интернета, это проводился мониторинг в магазинах, в торговых точках Украины. И эта картинка достаточно показательная, но это, скажем так, лучший вариант, потому что здесь представлена йодированная соль. Но если посмотреть даже вот визуально удельный вес
на полке йодированные и нейодированные соли, мы видим, что это не в пользу йодированной. А было очень много торговых точек, в которых не было йодированной соли, потому что ее не завозят, что население не требует. А население не требует, потому что не знает. Наталья Борисовна, следующий, пожалуйста. Кто может сделать бизнес? У нас здесь представители есть бизнеса, поэтому вот к ним это вопрос. Это увеличить производство распространения йодированной соли, использовать йодированную соль в учреждениях общественного питания, использовать йодированную соль для промышленного изготовления продуктов питания. Потому что вот благодаря активному содействию пищевой промышленности эту проблему можно решить, потому что около 80% соли современный человек получает именно из продуктов питания. Следующий слайд – это, скажем так, мировой опыт. Представлены наиболее развитые страны – Австралия, Канада, Дания, Финляндия, Великобритания и Соединенные Штаты. Вот красные столбики показан это количество соли, в принципе соли, которое население развитых стран потребляет именно из готовых продуктов. И зелененькая – это та, вот, соль, которая стоит в домохозяйствах на столах. То есть основной процент – это все-таки потребление из продуктов питания. Почему, опять же, мы говорим об использовании именно йодированной соли, а не каких других йодных добавок для продуктов питания? Во-первых, это дешево, это доступно. Соль йодированная не токсична, безопасно исключает передозировки, не изменяет органолептические качества, такие как запах, вкус, цвет конечного продукта, сохраняет основное количество йода во время технологической обработки. Вот мы недавно на базе Института экологии и токсикологии имени Медведя проделали анализ хлеба, который выпускается с йодированной солью. У нас несколько комбинатов. Это Львовский хлебпром, который в ноябре прошлого года, да, Лена? В ноябре прошлого года начали выпускать особый сорт карпатский. Это, в общем-то, благодаря работе ЮНИСЕФ и ГЕЙН Львовский хлебпром откликнулся. И выпускает Полтава хлеб. Но если Львовский хлебпром, этот сорт массовый и дешевый, то Полтава хлеб выпускает, ну, живой хлеб, торговая марка, с йодированной солью. Это более дорогой, но не за счет йодированной соли он дорогой, а за счет того, что там различные добавки, там курага, семечки. И вот полтавский хлеб добавляется соль в виде раствора солевого, а львовский хлебпром в сухом виде. И вот после этих исследований 70% йода сохраняется в конечном продукте. Это достаточно много, и в принципе для населения Украины, если там человек съест кусочек хлеба, да, там посолит какой-нибудь огурец, помидор солью йодированной, в принципе этого будет достаточно дневной нормы для того, чтобы человек получил этот йод. Причем технологический процесс при производстве того же хлеба, да и мясных изделий, потому что у нас тоже был опыт с Литинским мясокомбинатом, технологии не изменяются, просто вместо обычной соли добавляется йодированная соль. Более того, даже в технических условиях на изготовление хлеба там указано, что соль может быть любая добавлена, как обычная, так и йодированная, так и йодированно-фторированная. И йодированная соль в продуктах питания, в частности в хлебе, практически не отражается на цене конечного продукта. Почему мы говорим именно о хлебе и мясных изделиях? Потому что, вот опять же, график – это опыт других стран – Австралия, Канада, Ирландия, Великобритания. Вот самый нижний столбик, темно-синий – это соль, которую потребляет население именно из хлеба. И красный – это из мясных изделий, готовых мясных изделий. То есть вот наиболее мы потребляем соль, как бы это об Украине тоже идет речь, мы потребляем соль в готовых продуктах больше всего из хлеба, из колбасных, мясоколбасных изделий. Почему хлеб? Потому что, во-первых, хлеб – это традиционный продукт питания в Украине.
в каждом доме, точнее в доме каждого украинца на столе всегда есть хлеб. 270 грамм хлеба в день употребляет в среднем украинец. И по данным украинской маркетинговой группы, более 99% украинских домохозяйств употребляют хлеб. Потребление хлеба является постоянным, независимо от сезона, и в течение года это самый доступный продукт питания. И вот 200 граммов обогащенного йодом хлеба обеспечивают человека почти половиной суточного минимума потребления йода. То есть вот хлеб и соль, вот как у нас, да, хлеб всему голова, и всегда вот традиционно мы встречаем с хлебом соль. Вот, пожалуйста, это основные источники йодирования и получения йодированной соли. В 2011 году ЮНИСЕФ учредил знак ВИРНО, которым отмечаются продукты питания, приготовление которых использовалась йодированная соль. Этим знаком отмечены хлеб карпатский, о котором я вам говорила, торговая марка йодированной соли «Казаченьки». Кстати, вот представитель, директор компании «Йод» присутствует, и я думаю, тоже скажет несколько своих слов. И продукция супермаркета «Фози», которая тоже начали выпускать продукцию с йодированной солью. И вот у вас на столах такие небольшие буклетики. Это как бы материалы для школ, потому что вот есть такой опыт, что очень хорошо рассказывать об этом детям, потому что дети такая целевая аудитория, которая слушает и может донести своим родителям. Это примеры бигбордов и ситилайтов, которые создали также ЮНИСЕФ. Эти бигборды, ситилайты висят в городах-миллионниках. Вот в Черновцах, по-моему, у вас нет, да, Наталья Борисовна? Вот это такая компания. Видите, насколько вот показано, карандаш такой покусанный, да, вот когда человек думает, долго не может что-то вспомнить или что-то ему сложно дается, какой-то умственный процесс, вот кусает карандаш. Вот, как бы такое погиршение памяти, да, вот бесплидя показано, что вот наслідок нестачі йоду. Затримка розуму, видите, вот пирамидка, которую ребенок с задержкой умственного развития вот не может даже правильно собрать. Наталья Борисовна, следующий, пожалуйста. Сейчас, ну, я думаю, что все из вас подписаны на те или иные социальные сети, и вот в частности на Фейсбуке есть страничка ЮНИСЕФ, и на этой страничке предлагают такую игру, которая называется «Все вирно». Идет она под знаком вот «Вирно» и под логотипом ЮНИСЕФ. Эта игра, каждый из вас, кто присутствует на страничке, у кого есть страничка своя на Фейсбуке, вы можете лайкнуть страничку ЮНИСЕФ и принять участие в этой игре. Вы выбираете себе школьника, с которым вы онлайн соревнуетесь. То есть нужно ответить на 10 вопросов из школьной программы. Причем вы можете выбрать ученика от 3 до 7 класса и проверить, вот насколько чирозумнейший ты за школяра. И, конечно, вот эти такие компании, они очень помогают обратить внимание. Понимаете, вот в чем... Перед вами сейчас выступали врачи и говорили о проблеме йододефицита больше в медицинском аспекте, да? А мы хотим говорить об этой проблеме в интеллектуальном больше аспекте, потому что медицинский это очень важно, но у вас у всех есть дети, и вы видите детей, и, наверное, можно вот обращайте внимание на то, что вот сейчас детям очень тяжело учиться, и не потому, что программа школьная сложнее, чем была она у нас, потому что вот именно следствие йододефицита невероятно снижает IQ ребенка, не только ребенка. И хотелось бы остановиться на опыте нескольких стран, в частности Швейцария, потому что, как я вам сказала, штаб-квартира ГЕИ находится в Женеве. Кстати, Швейцария – это же горная страна, и 100 лет назад умственная отсталость, это как следствие природного дефицита, была нормой для швейцарцев. И были отдельные кантоны с населением умственно отсталым, то есть 90%. Я, к сожалению, скажу честно, я забыла,
Фотография у меня есть, где общая фотография населения одного из кантонов. Вот на фотографии там 10 человек, и у всех тяжелая форма кретинизма. Это представители одной семьи, можете себе представить. Но, как говорится, они хватились. И ликвидация природного йододефицита путем массового использования именно йодированной соли дала стране невероятный скачок в развитии. И на сегодняшний день вы знаете, насколько высок уровень жизни в Швейцарии. И Швейцария занимает 10-ю позицию по среднему уровню IQ населения в мире. Это достаточно высокий показатель. И по статистическим данным, от 50 до 70 предприятий пищевой промышленности Швейцарии используют йодированную соль. И это при том, вот вы сейчас увидите на следующем слайде, что в Швейцарии нет законодательства, которое заставляло бы предприятия пищевой промышленности использовать йодированную соль. Но вот зеленый столбик, самый высокий, это именно Швейцария, где представители пищевой промышленности сами по своей инициативе используют именно йодированную соль. А фиолетовые столбики – это страны, европейские страны, в которых на законодательном уровне промышленные предприятия используют йодированную соль. Ну, это вот, это правда, что современные карты отсутствия йодного дефицита и высокого уровня развития стран совпадают. То есть вот это абсолютно достоверные данные. И хотелось бы остановиться на опыте Беларуси, потому что это достаточно близкий к нам сосед, это нация, которая близка нам по различным параметрам. Вот обязательное использование йодированной соли в общественном питании и промышленном производстве продуктов питания был принят в апреле 2001 года. Причем это был даже не закон, это было постановление Кабинета министров о предупреждении заболеваний, связанных с дефицитом йода. И вот помните, я вам говорила, что мы говорим о ликвидации йододефицита в стране, если домохозяйства используют, 90% домохозяйств используют йодированную соль. Вот в Беларуси на 2009 год 93,5% домохозяйств используют йодированную соль. И вот несколько графиков, я могу их даже не комментировать, просто визуально посмотреть корреляции. Вот смотрите, изменение в объемах продаж йодированной соли после начала массовой йодной профилактики вот 2001 по 2009 год. И следующий слайд – это уменьшение заболеваемости зобом среди детей и подростков. Вот видите, насколько коррелируют эти два графика – увеличение использования йодированной соли и четкое снижение заболеваний, связанных с йододефицитом. И вы знаете, действительно, вот очень обидно, знаете, как говорят, за державу обидно, очень обидно за нашу страну, потому что мы никак вот в Украине не можем принять этот закон, мы не можем донести это до правительства. И поэтому в Украине до сих пор около 2 миллионов детей не получают достаточного йодного обеспечения. Экономические потери, связанные со снижением трудовой эффективности, равны 33 миллионам долларов США. И очень много детей, я не приводила специально эти цифры, потому что я знала, что они будут в презентации Виктора Ивановича, вот вы видели эти цифры. И вот использование йодированной соли в промышленном производстве продуктов питания дает гарантию оптимального йодного статуса населения Украины. Ну и, конечно же, использование йодированной соли. Спасибо большое. И давайте, как говорится, вместе будем думать над тем, как нам преодолеть йододефицит. Сначала в Черновицкой области. И для нас, я вам хочу сказать, что это очень важно. И поверьте, что пример вашей области, мы будем теперь, точнее ваш опыт, мы будем предлагать другим областям. Вот у нас сейчас следующая будет Кировоградская. И еще раз хочу вас поблагодарить, потому что то, что инициатива идет именно со стороны области, это очень-очень важно. Я бы здоровья вам и вашим детям. У нас
сьогодні дивиться вся Україна, тому що у нас є так само організації, які виграли і інші проекти за сприяння Міжнародного фонду відродження, і вони нам відверто сказали, що ми дивимося і маємо на вас певні очікування, досить високі, що ви зможете прийняти свою програму, яка буде позитивним досвідом для інших областей. І зараз я вас прошу, шановні присутні, долучитися до активної дискусії, тому що ви мали можливість почути, скажімо, такі дуже важливі експертні думки, ви мали можливість побачити сильні і слабкі сторони цієї програми, може бачити переваги і недоліки, і тому, оскільки сьогодні тут зацікавлені люди, які можуть впливати на процеси прийняття рішень, і я сподіваюся, що ми зараз почуємо думки усіх, хто тут присутній. Будь ласка. Моя фамілія Ісенченко, мене Валерій Петрович, я директор консультативного научно-производственного предприятия «Юль», который 15 лет уже занимается производством соли с микроэлементами. Ну, вот наша продукция здесь представлена, вы видите, неделю в сети у себя. Значит, пышная соль, хотя это выгодно, это хорошо, это бизнес-вопрос, но вот социальная позиция наша такая. Мы знаем эту проблему, мы неоднократно были на всех этих мероприятиях. И со стороны производителя хотелось бы вот для тех, кто присутствует здесь, сказать несколько вещей, которые, я думаю, важны в разъяснительной работе, потому что вы видели в этих выступлениях, что пути, в принципе, два. Первый путь – это всеобщее этикетирование пищевой соли, это мировой опыт, но, к сожалению, вы услышали, что в нашей стране мы этого, к сожалению, добиться не можем. Поэтому следующий путь – это, естественно, разъяснительная работа и как можно больше употребления обычных йодированных продуктов. Ирина сказала, что самое простое, что на сегодняшний день, это соль и хлеб. Это еще не эффективно, просто легко. Тем более, что вот я как производитель могу вам рассказать несколько вещей о тех мифах, которые крутятся все время вокруг йодированной соли. Но первое, о чем всегда говорили, что соль йодированная, она не такая по вкусу, по запаху, по всему. Да, это было тогда, когда вот Виктор Иванович говорил о том, что когда соль йодировалась йодитом калия, калий-йод, нестойкий элемент, действительно соль это имела малый срок хранения, действительно при открытии упаковки имелся запах, при использовании пищи возможны были. Но сейчас, на сегодняшний день, есть мировой опыт и используется всеми украинскими производителями. Это йодирование соли, еда там калия, калий, йод, это стойкое соединение, которое позволяет, во-первых, не менять органолептические показатели соли, она такая же, она, сам йодат калия, это чистый белый порошок, не имеющий запаха. И соль, которая йодируется этим соединением, она не имеет запаха йода, она не меняет цвет, она не меняет вкус. Плюс к тому, это соединение достаточно стойкое, обеспечивает очень длительное время хранения йода в соли. Дело в том, что вот на нашей упаковке написано, срок хранения 12 месяцев, в дальнейшем использовать как обычную соль. Я вам скажу так, что мы в свое время проверяли, сейчас уже даже этим не занимаемся. Мы откладывали упаковки, которые лежали у нас год, два, три, пять, восемь. И когда мы открывали, проверяли, у нас собственная лаборатория, которая аккредитована и имеет все документы, разрешающие проведение этих исследований. 4 года, 5 лет открываешь, йод там есть, йод есть там на нижних пределах, но он есть. Поэтому 12 месяцев, которые написаны, определены документами, это в принципе 12 месяцев определяется упаковкой, а не самой солью и йодом. Поэтому соль стойкая, тем более пробовали, открывали пачку, ставили на подоконник, на солнце. Год йод есть. Вот это те мифы, которые были, которые надо разрушать и объяснять людям. Далее. Йодированной солью нельзя солить, нельзя использовать при консервации и прочее. Да, это было тогда, когда был калий йод, менялся цвет, был запах. На сегодняшний день, скажу так, что единственное, что было замечено, что если использовать эту соль при солении, то просто увеличивается срок приготовления продукта, так как йод является самым
элементом, который замедляет этот процесс. Поэтому, если заквасить капусту, то она будет готова там, не через 3 дня, там, через 5-6. И на вкусовые качества это абсолютно не повлияет. Вот эти мифы, которые есть и которые надо разрушать, объяснять людям, потому что, к сожалению, на сегодняшний день все, что мы говорили, законодательно сказать, употреблять мы этого не можем. Хотя, вот Виктор Иванович говорил о тех документах, которые принимались, 2012 год, проект закона. Очень хорошо было там сказано в том плане, что не обязательно должна стать только ядерная соль. Но этот проект закона обязывал всех продавцов иметь в ассортименте обязательно ядерную соль, и более 3/4 ассортимента должно было быть ядерная соль. Но, к сожалению, видите, не принято. И еще одна вещь, о которой бы хотелось сказать, о том, что, вот, к сожалению, наша продукция, которая представлена здесь, она и не является дешевой. Она не является дешевой по двум причинам. Первое, то, что мы не являемся собственниками каких-то шахт и не можем добывать эту продукцию сами по той себестоимости. Мы ее получаем ЖД-транспортом, автомобильным транспортом, разгрузки, погрузки. Это все накладывает. Это одно. Но второе, что так как этот продукт, наш продукт, не является социальным, как артемовская соль, он не подпадает под действие определенных требований к торговле. И торговля, если на артемовские они не имеют права делать там наценку более 20%, не ставить различные бонусы, маркетинга, логистику и все прочее, то на нашу продукцию, к сожалению, а мы работаем со всеми сетями, которые представлены в Украине, мы сами за свои деньги везем по всей Украине, поэтому вот и естественно это повышает стоимость продукта. Плюс к тому, сети, так как это продукт не социальный, все договора, маркетинг, логистика, бонусы, рост и все прочее, я скажу так, что вот эти заработок сетей доходит до 50%. И тут вопрос уже не к нам, а вопрос тоже к правительству, которое должно, скажем так, обратить внимание на это, требовать уже от этих ритейлеров, которые вот, мы видим все эти красивые сети, требовать, что данный продукт, если это ядированный хлеб и соль, то они должны тоже все-таки быть социальными продуктами и подпадать под те категории, которые они должны вот этими, как я считаю, драконовскими процентами облагаться. То есть это то, что вот, для вас информация, что вы можете у себя здесь в регионе, я думаю, решить. И последнее, к сожалению, мне не удалось, потому что изготовление этого теста занимает порядка 4 недель, я об этом мероприятии узнал позже. Но если вам будет интересно, вы можете зайти на наш сайт, посмотреть. И наше предприятие разработало и производит, но только, к сожалению, по заказу, экспресс-тест-систему. То есть это небольшая вот такой тюбичек пластиковый, где находится раствор, который вам позволяет определить, есть ли в этой соли йод или нет. Концентрацию не определите. Но просто берется любая соль, укладывается там на тарелочку, капается, если изменился цвет, там стал фиолетовый, значит, да, в этом продукте йод есть. К сожалению, мы не успели это сделать, хотя вот есть этот продукт, но оказалось, что он на сегодняшний день не востребован, никому не нужен, ни торговле, ни каким организациям. Единственное, последний раз, это 2 года назад, общественные фонды, которые работали под эгидой ЮНИСЕФ, проводили в регионах, там в Черкасах, по-моему, и в Луганской области проводили исследования, не заказывали у нас эту тест-систему. А так, оказывается, вот, никому это не надо. Если есть вопросы по поводу самой соли, пожалуйста, могу рассказать. Пожалуйста, кто хочет участвовать в дискуссии? Пожалуйста. Запитання до Сергія Панця, Київна СПД. Мене запитання до національних експертів. В принципі, є у кожного громадянина доступ до йодованої солі і до йодованих продуктів. Так? Якщо ні, то можна, чи можна визначити обсяг, яка категорія, де і як доступна. І відповідно визначити причини неуспішності всіх програм. Тобто політика, яка проводиться 15 років, це вже стратегічна політика, більше 15 років. Так? Чому вона не успішна? Виділилися колосальні кошти. Міжнародні організації. Це прорахунки влади.
ради, недостатнє фінансування, чи це все-таки поведінковий ефект, про який вже говорилося, так? Населення не володіє стандартами нормального споживання, так? Населення, як вже згадувалося, оперує міфами, так? Недостовірними фактами, і саме тому ми маємо такі показники. І ще питання, яке мене цікавить, це оптимальні показники результативності програми «Євродефіцит». Медичні, соціальні, економічні, чи це індекс повинен бути так, щоб це дешево піддавалось моніторингу. Які були рекомендації, які вас почувати? Ну, власне кажучи, коли ми проводили фокус групи і анкетування, то ми направляли відповідні запити до постачальників у торгівельні мережі нашого міста. І хочу вам сказати, що буквально з однієї-двох організацій ми отримали відповіді, наприклад, щодо реалізації йодомісних медпрепаратів. Тобто, в першу чергу, коли ми говоримо про бізнес і коли ми говоримо про фармацевтичні заклади, то вони керуються, знову ж таки, отриманням прибутку в першу чергу. Тому що, наприклад, в січні місяці, в кінці грудня, на початку січня місяця ми задавали запити щодо реалізації йодомарину в фармацевтичних мережах. Виявилося, що були навіть такі аптеки, де на той момент йодомарину не було, так як відбувалася перереєстрація лікарського засобу. Це займає тривалий час. Постачальники тої самої йодованої солі нам зауважили, що, наприклад, йодована сіль, вона не користується гуртовим попитом, більше купують звичайну кухонну сіль. Так само ми під час наших організацій фокус-груп ми проводили певні спостереження в різних торгівельних точках. І це були прості спостереження, ми розмовляли зі споживачами, тобто з людьми, які прийшли купити ту саму сіль чи ту саму морську капусту. По-перше, усі респонденти, які були задіяні у фокус-групах і в анкетуванні, наголосили на важливості інформаційних компаній, які надавали, бодай, коротку інформацію про корисність того чи іншого продукту. І от коли ми впродовж, кажу, от в любому супермаркеті, гіпермаркеті з людьми розмовляєш і просто розказуєш, що от це буде корисно для ваших членів сім'ї, а оце є звичайна кухонна сіль, чи ви про це знаєте? І чи змінили би ви своє ставлення на користь йодованої солі, то в усіх випадках люди погоджуються з тим, що вони повинні мати інформацію, а відтак це впливає на їхній вибір. Також постачальники зауважили, що ми задавали запитання їм, чи доходили до них якісь пропозиції щодо здешевлення, наприклад, цієї самої йодованої солі чи іншого йодомісного продукту, ну, з боку, скажімо, представників органів влади, з інших установ, наприклад, щодо отримання якоїсь компенсації, якщо вони будуть задіяні в цій системі. Таких пропозицій до них не надходило, ну, а ясна річ, що самі вони не зацікавлені, якщо вони не бачать там реального прибутку. Якщо говорити про, знову ж таки, про рівень зацікавленості постачальників і виробників, то я б не сказала, що він є надто високий. Можна визначити його як середній, в окремих випадках навіть нижче середнього. Ну, у нас тут, можливо, от є представники, є постачальники і виробники, можливо, більш додати, от, середини, ви бачите, що тому що в окремих точках, де ми заходили, то йодованої солі навіть в продажу не було. Ну, тобто рівень зацікавленості навіть самого населення, він є надто низький. А якщо говорити про те, що ми хочемо впливати на цю проблему, то люди повинні мати в першу чергу інформацію. Ну, ми як реалізатори цього проєкту будемо намагатися це відобразити в аналітичному документі і далі в проєкті програми. Будь ласка, хто хоче долучитися? У нас технолог безалкогольного виробництва і вона має пряме відношення до води. Ви самі скажете краще. Більше 27 років відпрацювала на підприємстві «Євросубуковина». І, може, з присутніх в залі багато з вас мають пам'ятати фамілію Грінченка Валентина Дольфіна.
Це наш керівник, яка одна з перших в нашій області зрозуміла проблему юдодефіциту. Зараз дуже багато говориться про сіль, про юдовану сіль, тому що це дійсно є найлегший шлях, найбільш доступна річ для кожної сім'ї України. Але ми пішли по шляху йодування води. Якщо представники Інституту ендокринології пам'ятають, присутні тут, що в Києві в 2001-2002 році проводився моніторинг води йодис, виробленої на концентрації йодис, який був і вироблявся, і, напевно, зараз виробляється. Тоді ще була компанія «Яр Київ», а на основі вона була утворена, ця організація, на основі, вірніше, співпраці з Академією наук і професором Мінниченком, який став академіком потім. І згідно того моніторингу було виявлено, що дійсно надходження 200 мікрограмів йоду на день для школяра, воно знизило захворюваність і є профілактичною дозою, яка впливає, напевне, на розвиток дитини і сприяє підвищенню IQ і знижує захворюваність. Виходячи з цього, нами було створено унікальну воду йодіс. Технічні умови також були вироблені. І всі багато хто з вас має пам'ятати, що в наших супермаркетах, в магазинах продавалася ця вода. Чому безалкогольний напій? Чому питна столова вода? Сіль дійсно всіми нами, вона присутня на нашому столі. Але два стакани води йодіс в день забезпечить нам ту необхідну кількість йоду, яка буде являтися профілактичною і навіть лікувальною. Чому саме йод? Йод-вода, мені здається, що це не самий оптимальний варіант, самий легкодоступний варіант, тому що іменно в Світовому океані так, пропорція вона зроблена не в солі, а іменно йод-вода. Легко застосовується, легко виводиться з організму і не буде передозування. Всі наші пропозиції були підтримані свого часу місцевою владою і обласною владою. Багато шкіл області отримували воду йодіс. Багато ми співпрацювали з Центром онкології і Інститутом онкології. І з професором Синютовичем, який також має наукові роботи, підтверджені тим, що вода йодіс сприяє і тому, що дуже після опромінювання, після того, як опромінюються пухлини онкологічні, для того, щоб є процес відновлення і восстановлення після хвороби, то люди набагато швидше, краще виходять після. Я тут хочу підтримати на даний момент виробників тих, хто буде виробляти саме воду йодіс. У нас колись в нашій області було 41 джерело зареєстроване, і було 41 виробник питної води. Зараз не знаю, скільки залишилося. Але у нас є в залі присутня Світлана Васильівна, представник і підприємець, який виробляє валіку з Мінську, і зараз вони, я знаю, вони розкажуть, що в них є, теж вода йодована. Я вважаю, що на рівні того, що є йодована сіль, яку може нашій області, ми не знаю, може важко отримати, може є якісь недоліки, може ще є дійсно зацікавленість супермаркетів, це з цим ми стикалися. Але ми можемо поставити своє. Єдине, що, як завжди, нам не вистачає підтримки і матеріальної, і немає зацікавленості, напевно, нашої і місцевої влади, і, напевно, на державному рівні підтримки свого виробника. Це досить затратний проєкт, в якому плані не настільки це дорого, наскільки це масово
неможливо це зробити. Тобто для того, щоб поставити в кожну школу області, це треба забезпечити. І транспорт, це треба забезпечити, і ємності, і треба вирішити, як буде. Чому йод і вода? Тому що він не розпадається, і зараз дійсно сказали, що зараз є, колись був калій йод, зараз так, йоду-3, який не відчувається ні в запаху, ні в чому. Крім того, чому вода, наприклад, на рівні розповсюдження по області, по школах і по всьому іншому? Тому що на ній можна готувати. І цей іон йоду, він нікуди не дінеться. Він там залишиться. Це може бути перші страви, другі страви, це можуть бути солодкі напої, це можуть бути любі. Тамара Миколаївна має пам'ятати, колись ми з вами теж співпрацювали і перевозили концентрат нашого йодісу, так і ви своїх діток так само лікували. І мені здається, що також були досить непогані результати. Що стосується, чому не працюють програми, на мій погляд? Тому що дійсно дуже мало, в свій час ми співпрацювали з всіми засобами масової інформації. Тобто ми доводили до людей, до наших мешканців і до співвітчизників, скоріше, навіть на обласному рівні. Ми доводили до них проблему йододефіциту і чим вона може бути для нас негативною, чим вона нам загрожує. Це було і на радіо, і на телебаченні, це було в майже у всіх місцевих наших газетах. Люди знали, і після того, коли розпалося підприємство Роса Буковини, ще на протязі 3 років люди запитували, де ваш йодіс. Тобто, на той момент споживання, ми як виробничник, скажу, що споживання виросло за рік, от ми спочатку, в 3 рази. Тобто ми виробляли, потужності наших не хватало, ми мусили працювати в 3 зміни для того, щоб забезпечити йодус нашу область. Я дійсно не знаю, чому не працюють персональні програми вже на протязі 15 років. Напевно, тому що просто нам не потрібно. Когось це не зацікавило матеріально, комусь це важко, і нам просто не цікаво. Тобто, якщо ми не чуємо, що в наших карманах задзвонять від цього гроші, тому нам не цікаво. Тому в нас немає дотацій, в нас немає можливості. І взагалі те, що робиться зараз в державі, на жаль, не сприяє тому, щоб ми могли думати про IQ нашої нації. Я єдине, що можу побажати, це сил, здоров'я, натхнення всім тим, хто будуть працювати на цьому поприщі. Дії з боку влади, щоб знову ж таки це виробництво відновити, тому що я так само пам'ятаю цю, і ми всі пам'ятаємо цю воду ялість, яку ми купували, яка була на превеликий жаль, що вчора в великому супермаркеті ми не змогли знайти йодованої води. Особливо це буде довше, коли це буде не з борошна вищого.
Так, але це можливо. І ми виробляли, а якщо брати для дітей те, що виробляється з ядовиною слідою чи з ядовиною водою, булочки, тістечка і так само, там буде те, що їм необхідно. Там буде і глюкоза, там буде і йод, який потрібен для молодого. Тобто це дійсно, це не проблема. Розвиток вони мали технічні умови затверджені. Вони є дійсно їхніми власниками. Не проблема зараз їх купити. Тобто у нас є все для того, щоб виробляти. Якщо у нас є підприємство, мені здається, що буде набагато легше, ніж ставити на прилавки відомості. Дякую. Давайте по черзі. Можна я буквально два слова? Я з бюроним пієтетом відношусь производителям Рос України і покупаю собі бутилку домой исключительно ваш продукт. Но, понимаете, при всем этом мы не дойдем до всех с водой, понимаете? Потому что есть различная культура в семьях, да, некоторые вообще продукты, например, соки, это первое. Второе, в сельской местности, которая интересует нас больше всего, потому что в больших городах люди худо-бедно, они что-то слышали, они хоть соль купят, хоть домовин, хоть что-то, они финансово это потянут. А вот в деревнях еще ж колодцы есть, да, вот некоторые вообще только свою воду. Почему соль? Потому что вот соль мы ко всем пили, ко всем абсолютно дойдем. И вот я хотела на ваш вопрос поговорить о подключке. Что с солью происходит, почему мы не можем ее поставить везде? Дело в том, что мы очень тесно связаны и сотрудничаем с крупнейшим производителем соли в Украине, Артем Соль. Я хотела еще цифру прошлогоднюю, просто как пример. Артем Соль для Украины в прошлом году выпустил 22 тысячи тонн соли лидировали. На экспорт 130. Почему? У них простаивает одна линия для лидирования соли. Нет спроса. Лидированную соль Артем Соль подпоставляет только под заявку. Те страны, у которых законодательно, как та же Беларусь, принято, что только лидированная соль, они другую соль не покупают. Если в супермаркет, например, Артем Солей заказ дает на лидированную соль, они привезут лидированный столько, сколько, более того, производство Артем Солей достаточно для того, это, как сказал Валерий Петрович, самая дешевая соль, достаточно для того, чтобы всю абсолютно Украину, каждый уголок обеспечить именно лидированную соль. Я ничего не вижу. Я только за. Аня, я тоже за лидированную воду, но все равно мы вот. Нет, я не предлагаю решить его в кризисном масштабе. Я сказала, что пока мы будем хорошим сейчас. И мы успешно работали, действительно очень успешно работали на рынке. И мы доносили это все. И мы делали безалкогольные напитки. И мы делали шумосодержащие напитки. Мы делали хлеб. То есть мы предлагали своему потребителю все. Я с вами согласна. Пока не будет государственного подписанного закона, вот в Англии я столкнулась с тем, что невозможно купить не лидированную соль. Не лидированную соль нам предложили купить в аптеке. То есть рецептурным вариантом. Все, то есть ты заходишь там в любой магазин, не супермаркет, даже в самый там их не могут говорить, да, как бы, да, заходишь даже в топливо, я не могу. И там действительно предлагают, там нет, там только лидированная соль. Что касается лидированного продукта, да, у нас, в принципе, есть способ. Будемо трошечки до теми офіцер регламенту. Будь ласка, пані Олена. Можна з місця? Так. Можна, якщо вам хочете так. Я майже 10 років працювала в комітеті, займалася власне програмою йодного профілактики. Тому я можу відповісти на те питання, яке задали нам сьогодні. Бо в мене якраз акцент був програмне забезпечення. В мене було завдання технічно допомогти вирішити це питання. І тому що має бути основними показниками, основними критеріями успішності такої програми, я можу вам чисто сказати, що перше, ми маємо дивитися на йодний статус населення. Тобто йодоріння – це міжнародно визнаний показник, який говорить про те, що населення отримує достатню кількість йоду. Воно є забезпечене. Вирішується показником є медіана. Що таке медіана? Якщо це значить, що якщо ми обстежили все населення, то в половини буде отакий показник. Тобто в половини буде менше, в половини буде більше, але це є медіана, і це коли середня медіана є в межах 100-200 мікрограмів у населення, а міряється
репрезентативною групою є школярі, тоді рахується, що йодне забезпечення в даному регіоні є нормальним. Так як сьогодні, ви бачите, є різні джерела йоду, і різні виробники пропонують різну продукцію, тут треба підходити вже програмно, підходити системно. Ви маєте промоніторити, скільки ж люди отримують, і ви маєте розрахувати, з яких джерел хто зможе отримати. Якщо ми говоримо про те, що ви пропонуєте, хочете забезпечити населення йодом, і ви хочете, щоб населення мало нормальне йодне забезпечення за рахунок продуктів харчування, за рахунок якихось щоденних джерел надходження, ви маєте вирішити для себе, що їм буде тим постійним джерелом. Тому що дуже важливим є момент, що йод в організмі людини не накопичується. Ми не можемо провести кампанію, забезпечити цілий рік, скажімо, якийсь контингент школярів йодом і сказати, ми вирішили заміряти потім і сказати, проблема вирішена. Як тільки джерело йоду закінчиться, проблема повернеться. І це відбувалося в нашій країні, тому що в нас була проблема ще за радянських часів, були створені протезовні диспансери, була вирішена проблема, як тільки вони реструктуризувалися, проблема знову повернулася. І тепер оце в Україні отаке іде питання, не знають, як до того підійти. Тобто джерело надходження йоду має бути постійне. Це дуже важливо в прийнятті якихось політичних рішень, якихось управлінських рішень. Ми маємо дивитися на перспективу. Не вирішити сьогодні, найближчі 2 місяці чи найближчий рік, а щоб воно потім, результат цей залишився. Тобто, якщо сьогодні ви приймете рішення, що, наприклад, ви забезпечите на прилавках йодовану сіль, і це буде затверджено якось, закріплено, ви будете знати, що через 5 років воно буде. Як ви хочете прийняти рішення, що ви будете вирішувати це за рахунок випуску продуктів харчування того ж самого хліба, домовтеся з вашими виробниками, щоб вони використовували йодовану сіль в масових сортах хліба. Тоді це буде постійне джерело. Якщо ви вирішите за рахунок води, то за рахунок води я вам не можу привести прикладу, бо так в світі не вирішується, це не є стійке джерело. Тому що ми не можемо регулювати, ми не можемо передбачити, скільки людина вип'є тієї води. Це є джерело, це є індивідуальне, те, про що сьогодні говорили, ще й індивідуальні способи профілактики. Тобто людина один їсть морську капусту, другий п'є йодовану воду, третій любить бати. От він любить і він піде і буде там приймати є цілий ряд біологічно активних добавок. Але за це держава і уряд не може відповідати. І для того, щоб прийняти програму, це мають бути передбачені, ну і відповідно стійкі заходи. І знов таки ми дивимося на бюджет. Тобто це їм буде економічно виправдано, мають бути такі рішення і такі заходи. Що ви сьогодні вкладете в гроші, щоб завтра вони мали, роздавали результат? Як показує досвід, інформаційно-просвітницька робота – це кампанія, яку можна на початку дати. Але якщо, наприклад, ввести це в навчальні програми шкіл, в 2005 році був навіть наказ Міністерства освіти про те, що цю тему вводити. Минулого чи 2 роки назад був такий наказ, затверджений Міністерством охорони здоров'я, що в навчальних медичних закладах підвищення кваліфікації таку тему ввести. Ми не провели контроль, ми не моніторували, наскільки воно виконано. Але про те, що є нормативна база для того, щоб такі рішення далі втілювати, це точно. Значить, якщо ви... Ну, я скільки тоді поправити, добре? Так. Тобто, те, що вводиться в навчальні програми, воно дає інформаційну стабільність в подальшому на декілька поколінь, і це формує, це змінює поведінку споживача. Ви можете розповідати, ви можете закласти і очікувати. Ви сьогодні можете підтримати ваших виробників, ви сьогодні можете підтримати, скажімо, вашу торгівлю. І як рекомендація, яка проводилася і яка була включена в останній законопроект використання в громадських закладах громадського харчування і в тих колективах, які контролюються все-таки державою.
державою, відомою сім'ю. Тобто там, де харчування йде за державний кошт, щоб там було закладено по тендеру, включено, причому не просто рекомендація, а воно має бути в тендерний пакет, тому що ми вивчали це питання. Школа, директор не може вирішити сам закупити юдовну сіль, тому що вони проводять тендер на всі продукти харчування, які вони закуповують. І якщо в тому пакеті не прописано юдовна, то тут оці 5 чи 10 копійок, а на прооптовій закупівлі, особливо соціальної артемівської солі, це 10-15 копійок, це не є гривня. Воно тоді грає роль і в школу не може директор це питання вирішити. Тобто показниками є йодне забезпечення і в залежності від того, що буде джерело надходження йоду, ви його моніторуєте. В програму обов'язково має бути включена підтримка вагітних і годувальниць, тому що їм ні вода, ні сіль, ні хліб не вирішить. Їм воно потрібно, тому що в них є родина, але їм потрібно обов'язково додатково дозована, медично дозований препарат. І це має бути або рекомендаційно, це не обов'язково, що уряд чи влада виділяє кошти, закуповується, роздаються безкоштовно. Це має бути розпорядження, яке контрольовано. Хоча і так всі обширні ніколи це призначають. Ну це можна підтвердити, це можна ще раз наголосити і проконтролювати. Якщо буде контроль за виконанням, тоді буде результат. От. А на питання, чому стільки програм і законопроєктів не були прийняті, ну, однозначно чіткої відповіді на то немає, але найбільш виправдана відповідь – це, що підхід з використанням йодованої солі є найбільш простим і не несе ніяких дивідендів, а антилобі, особливо виробників біологічно активних добавок, є настільки сильним, що воно не дає цьому законопроекту пройти. Останній законопроект не розглядався на комітеті Верховної Ради. Тобто він був зареєстрований, але він не був допущений до розгляду. Ну, не можна сказати, чому. Ну, я ж не можу вам дати відповідь, чому в програму розгляду роботи Верховної Ради цей законопроект, чи це не комітет охорони здоров'я, цей законопроект не записаний. Але, ну, так сталося. А потім вже пішли перевибори, і його треба знову перереєстровувати. Бачимо, наскільки переваги цього законопроекту, що, можливо, є зміст звернутися нам до депутатської групи від Буковини. Їх там досить багато сьогодні у Верховній Раді, які би посприяли прийняттю цього закону. Будь ласка. Показника йодного статусу населення достатньо. І що не може бути такої ситуації, коли йодний статус не зміг. Це дуже важливо для програми. Насправді йодний статус – це показник. Він не говорить про реальну шкоду. Більше про шкоду говорять якраз медичні показники. Йодний статус буде дуже важливо. Бо не можна, щоб це за показники було безліч, і вони дорогі, і щоб це залежало. Я питання ще додам. Чому він враховується з медіана, а не за, тобто, не за середньостатистичним, а за медіани? Тому що мета профілактичної програми, щоб охоплене було населення. Якщо ми маємо розрахунок по медіані, воно нам говорить про те, що половина населення є в зоні вище середнього, вище рекомендованого, половина менше. А якщо медіана, то може бути в когось 500, а в когось 0 і все. Чому не можуть бути показниками моніторингу клінічні клінічні зміни наступають значно пізніше, ніж нормалізується йодний статус. Тобто ви сьогодні ви прийдете додому, з'їсте морську капусту, і у вас завтра йодний статус буде нормальний. Післязавтра він знову зменшиться, якщо ви не посолите йодовну соль, тому що сіль в організмі не затримується, йод не затримується, це його специфіка. Він захоплюється щитовидною залозою, яка починає там виробляти гормони і цю роботу проводити, решта виводиться. На наступний день він не поступає, гормонів немає. Щитовидка день-два тримає, а потім починає думати, звідки їй ще той йод взяти, починаються вже далі проблеми.
таблеток маленьких. Це мікродози, це ж мікродози. Оці 100 мікрограм – це мізер. Але коли, тобто, якщо ви це промоніторуєте на великій кількості населення, ви будете мати уявлення, середньому населенню надходить, тут є джерело йоду у групі популяційній чи немає. А якщо ми будемо дивитися, чи коли будуть наступлять зміни в захворюваності, це має пройти ну, не менше 3 років. Тобто це має бути такий показник, ну він є більш віддалений. І він показує, це ми до цього ми прагнемо, але сьогодні... Тобто, щоб досягнути постійності, так, має бути послідовність обов'язково. Тоді можна говорити, що ситуація буде стабілізуватися. Здійснюється постійно, а оцінку впливу програми здійснюється медичним працівникам. Напевно, так. Ми всі інтернати повинні тоді на 3 роки достатньо. Можна я тут там просто відповідав на запитання? Повинні... Можна, так? Так. Дякую. Шановні учасники круглого столу, шановна Надія Борисівна, ой, Наталія Борисівна, я так думаю, що сьогодні в залі зібралися дуже зацікавлені державники, інакше я не можу сказати. Чому? Кожний, хто сьогодні виступав, я бачив ту тривогу, яка є на сьогоднішній день по цій проблемі, яка є. Мене дуже вразила сьогодні от тільки що виступаюча, яка от ледь-ледь не вихватила у мене те, що тут ми тільки що троє-четверо там депутатів обласної ради радились, говорили і сказали, а ми-то чого сьогодні тут? Значить, ми теж повинні щось конкретно зробити. Тому я думаю, з врахуванням всіх тих думок, які сьогодні було, наші депутати просили мені сказати перше. Сьогодні Наталія Борисівна, ви, фонд, влада Буковини і в особі управління охорони здоров'я, депутати, ви разом робите дуже серйозний крок. Крок повернення до профілактики, яка повинна би була бути на належному рівні, хоча б сьогодні йде мова про нашу Буковину. Я маю моральне право так говорити, тому що в 60-х роках, коли я починав керівником у Путильському районі, ми оперували щоденно тоді ендемічні зоби, і були тоді стільки-стільки ускладнень. І вже покидаючи район, коли був переведений в Новоселицю, ще б оперували. Але ця проблема догнала навіть тоді, коли я вже 30 з лишнім років працюю головним лікарем у Києві. І дуже добре сьогодні професор Віктор Іванович Кравченко озвучив проблему. Ви знаєте, я чув його виступи і раніше, настільки вони були схвильовані, що я дивуюсь трошки сьогодні, Віктор Іванович, що ми не дослухались до талановитого Транько і до вас і не підняли цю проблему у Верховному Раді тоді, коли я мав можливість це зробити, будучи депутатом і Київради, і навіть тоді, коли увійшов у Верховну Раду. Так сталося, що цього не зробилось. Тому дозвольте, я тільки скажу 3-4 принципові, на мій погляд, питання. Перше питання – медичний аспект. Ми його озвучили сьогодні чітко. Да, там можна дискутувати ще добу, ще дві, ще три. Але то є дискусії, не більше, не менше. Але є у нас принципова лінія, що потрібно зробити саме в медичному аспекті. Є другий аспект, який сьогодні підняли і виробники, і наші науковці. І навіть наша шановна президія, бо я дивлюся, головами кивають, а значить згодні. Це аспект інтелектуальний. Кого ми? Кого ми залишимо після себе? І скільки у нас на сьогоднішній день хворих? А ви знаєте, я вам відкрию маленьку цифру, що тільки на Україні 1 400 000 офіційно сьогодні зареєстрованих психічно хворих людей. А я би задав зараз сьогодні питання сам собі. А скільки там серед тих 1 400 000 є ті, які постраждали по цій проблемі, яку ми сьогодні обговорюємо? Це інтелектуально-медичний. Ми залишимо його в сторону, і я не буду до нього повертатися, бо сьогодні ви дуже гарно про це говорили. Я хотів би підняти маленькі політичні питання.
Ви знаєте, ми так критикуємо часто самі себе і владу, і кривляємося, що тільки хочемо наробимо. Станьте самі у руля, і той, хто покерував, хоча б рік, два, три, невеличкою установою. А я керував і керую установою 7 тисяч медичних працівників. Ви знаєте, це не просто керувати. І я думаю, так, інколи дуже серйозно думаю, перш чим критикувати. Влада робить останні 20 років те, щоб прогодувати населення, одіти населення, дати робочі місця, дати деякі принципові питання на міжнародній арені. Все це непросто. І, мабуть, тому не дійшли ми до проблеми у Верховній Раді, хоча там дуже цікавих питань вирішувалось у Верховній Раді. Я скажу Бахтеєвій, обов'язково, на тій же неділі скажу, і скажу тим Князєвичу, і Левандовському, і другим, і третім, хто піднімав це питання. І саме головне сьогодні прозвучало, мабуть, дуже цікаво, Наталя Борисовна. У нас є серйозний корпус зараз з Буковини депутатів. У нас є лідери, які щось про друге мріють. А чому би не зробити серйозну проблему сьогодні, пропустити цей закон через комісію і пропустити його, як положено, цей закон? Я думаю, що наша роль депутатів, які сьогодні сіли там от тихенько і обговорюємо цю проблему, зробимо перше, що ми зробимо. Ми піднімемо це питання зараз в комісії з питань охорони здоров'я, піднімемо на депутатській сесії і зробимо гарний лист до наших лідерів і до нашого голови Верховної Ради для того, щоб цей закон був прийнятий. Оце і буде нашим політичним аспектом і сьогодні нашою такою серйозною участю у круглому столі. І останнє. В цьому законі обов'язково передбачити, чітко передбачити роль виробника. Ви знаєте, хто сьогодні займається виробництвом, це не є спекулянти тих 50-х-40-х років. Це люди, які щось роблять, хочуть зробити. І таки роблять, але через не можу. Очень сложно їм працювати. Я думаю, що якщо будемо виписувати цей закон, а ми його попросимо сформулювати ще тут, у нас, на Буковині, то треба виписати так, щоб виробник був зацікавлений в роботі. І хай у нас не буде, було дійсно 40 з лишнім джерел. На сьогоднішній день у нас такі 19 джерел є. І то не всі функціонують, які розливають воду. Але хто має розливати воду, як розливати, і хто їх має покупати, і думаю, що знайдуться на світ також гейтси на Буковині, які можуть і частково проплатять гроші. Я, наприклад, цей рік весь депутатський свій, якщо буде потрібно, фонд віддам на те, щоб їдували воду в одній із наших джерел, де будуть це робити. Я думаю, це буде також одним із складом наших політичних зв'язків з виробником. І останнє. Ми можемо говорити дуже, ще дуже і дуже багато. Але потрібно просто взятися і тихенько поробити. Бо на 10-му місці наша Україна з показником IQ, ну вже вибачте, будь ласка, куди далі? Мені хотілося б Швейцарія, а Україна ще нижче. Ну я трошки хотів вас розвеселити. Уважно слухайте, правильно. Ви бачите, я патріот Буковини і України. Я не назвав, що ми нижчі. То Швейцарія. Ну, бачите, погані люди там 90% золота зібрали з усього світу. Ну, але ж завдяки чому? Йодопрофілактика. Тому разом давайте спільно, депутати, виробники і всі остальні, і завдяки фонду, дуже вдячні вам, що ви підняли цю проблему, бо ми б ще дрімали. Я вам скажу, у нас 7 питань зараз на комісію на четвер, післязавтра. А ми піднімемо питання. Піднімемо. Хоча є і дуже серйозні питання, які потрібно піднімати, піднімати, піднімати. Дуже вдячний. Я оскільки скажу. Я просто хотів сказати, як також як людина, яка залучена до питань прийняття рішення, і як експерт програми відродження, ну, по-перше, хотів нагадати, що ця програма підтримана фондом відродження, власне, тільки для Чернівецької області, хоча я погоджуюсь з тим, що
ця проблема повинна вирішуватись на державному рівні. Це перше. Друге, чому було задано питання і деякі відповіді були дані, чому законопроект не пройшов? Ну, подивіться на авторів, Горіна і Князевич подавали, вони знову можуть подати, вони знову депутати. Але ні Князевич, ні Горіна не є медиками. По-перше, Бахтеєві і так. Програма говорить про те, що дуже важливо працювати, якщо це комітет, якщо рекомендація комітету важлива, то з багатьма, мінімум 3-4 депутати в комітеті, які представляють різні фракції. Це перше. Ну, я можу як приклад дати закон, який пройшов 2 роки назад. Це закон Шевченка, Андрія Шевченка, про доступ до публічної інформації, як його продавали. Там були і політичні, там не був підкуп, там прийняли закон Грушниченка, зміни до закону про інформацію, а одночасно прийняли цей закон. Важко він проходив, але він пройшов, тому що власне група тих юристів, медіа-юристів працювала з комітетом. Але для того, щоб переконати, хто такі народні депутати, у нас є народний депутат, для них важливі цифри. Депутати політики, вони представляють не тільки виборного, але певний інший зріз електорату, наприклад, сільського, власне медичного, як ви маєте це освітою, так? Тобто депутати приймають закони, але вони не повинні бути фахівцями в усіх галузях. Навіть якщо вони працюють в комітеті там державного будівництва місцевого самоврядування, він має під своїм предмети відання, це і Конституція України, це і вибори, цей закон, який проходить про доступ до публічної інформації, громадські організації і так далі. І там зараз 17 депутатів, вони не повинні бути фахівцями. Тому що важливо, коли від цього проєкту тут оголосили кілька альтернатив, так? Сіль йодована, хліб йодований, тобто сіль, яка йде у виробництво хлібу. Навіть вода альтернатива, її обов'язково треба включити і порахувати. Для депутата, який бере вашу пропозицію, для нього дуже важливі цифри. Дуже багато цифр і дуже гарних цифр я сьогодні чув для різних альтернатив. Так, у ЮНІСЕФ була прекрасна цифра, якщо б це виділити Чернівецьку область, 330 мільярдів доларів чи гривень було, які втрачає щороку від трудової знищення працездатності. Якщо це можна, цю цифру виділити для Чернівецької, це та цифра, яку дуже важко обрахувати, але та цифра, яка є вигодою. Тобто аналіз вигід витрат, які використовуються Євросоюзом зараз, він використовує не тільки затрати виробника, не тільки затрати на доставку, то, що у вас більше доставки є, не тільки затрати на кількість робочих місць, зміну технологій виробництва, але якщо ви протиставите цьому ті вигоди, які дуже важко врахувати, тобто і здоров'я, а їх потрібно рахувати. І ви представите це як аналітичну записку народному депутату, для нього це буде політичний плюс. Він зможе потім просувати цей законопроект і казати, дивіться, ми, 4-5 депутатів, спонсоруємо цей законопроект. І скільки він за 5 років чи за 3 роки принесе в Україну? Скільки ми зробимо? Дякую, Олег. Прошу пропозицію. Добрий день. Я представляю, мене звати Євген Капцан, фамілія моя. Я представляю ТОВ «Грицаївські джерела». Хочу подякувати за запрошення на сьогоднішню зустріч. Хочу запропонувати, що щодо сьогоднішнього питання, у нас є такий продукт, як вода. Сьогодні вже говорили за неї. От. Думаю, що всі згодні. Все рівно людина складається по фізіології на Young Medic, але на 70-80% з води. Отже, вода є найбільш сприятливою для засвоєння йоду в організмі. Наша вода, вона не просто йодована, вона йодобромно-хлоридонатрієва. В досить великій кількості містить ці мінерали. Завдяки цьому вона придатна для застосування як і зовнішньої, тобто це ванни з метою оздоровлення, лікування, профілактики, а також в розбавленому виді
вона досить непогана для внутрішнього приймання. В принципі, вона для багатьох хвороб сьогодні вже називали, я не буду повторюватись. Ми зараз якраз плануємо, тут є представник, випускати на базі потужності Валя-Кузьмінської води. От. Що стосовно історії, ця розробка ведеться, перша свердловина була в 56-му році, в 80-му році ще раз була, і наша фірма займається з 2006-го. Я так розумію, що ви пропонуєте як альтернативу, наприклад, використання йодованої солі, природньо йодовану воду, так, яка є на території Герцаївського району. Так, це вона знаходиться на території Герцаївського району, село Хряцьке, село Хряцьке. Вона не просто, вона з містом натурального йоду, тобто природний вміст йоду у цій воді. Це не є якісь штучні добавки чи із саме унікальність цієї води в тому, що вона і має в собі ці сполуки. Не тільки вона багата не тільки йодом, а йод і бром. Я ще хочу сказати, що ми дивилися карту області, і от у нас є табличка захворюваності серед дорослого населення. За 2010-2011 рік якось так склалося. В Герцаївському районі відбулося збільшення показників, буквально там якісь окремі позиції. Ну, ми думали, що могло спричинити таку ситуацію, якби можна припустити, що це недообстеженість населення. Але з другої сторони, якщо поцікавитися, наприклад, ну, самою природньою профілактикою, то може так статися, що ця вода, яка є в самому селі Хрецька, вона, можливо, є і більше, ну, в криницях самого Герцаївського району. Тобто тут можна говорити про природну профілактику населення, яке проживає на території Герцаївського району. Тобто я зрозуміла, що нам треба зробити саме на використанні цієї води. Так, да, на даному етапі наша фірма повністю пройшла всі клінічні дослідження, бальнеологічні. Ми маємо 100% готовність всіх документів щодо будівництва. Ми плануємо також будівництво оздоровчого комплексу на базі цієї води, а також, як вже казав, розлив і продаж. В повній мірі зроблені всі проєктно-кошторисні документації. Також ми виконуємо ліцензію на геологічне вивчення і промисловий видобуток. Зрозуміло. Дякую вам за інформацію. Я хотів вам, як виглядає. От, готовий. Можете додати. Так вона буде виглядати. Добре. Дякую вам. Дякую. Будь ласка, сідь на рівні. Міліграм. Давайте потім якісь моменти ми зможемо говорити в неформальному спілкуванні. Прошу, Сільвія. Дякую. Шановні учасники круглого столу, я депутат Чернівецької обласної ради і хочу підтримати попередній виступ депутата обласної ради і голови профільної комісії з охорони здоров'я Паламаря Івана Савича, який виступав. На жаль, ми в обласній раді законів не приймаємо, ми тільки приймаємо, працюємо над проектами рішення, приймаємо рішення. Сьогодні у нас діє на теренах області до 60 різнопланових обласних програм, але все, як завжди, впирається в фінансування, тому не всі програми ефективно діють. Обговорюючи сьогоднішню проблему і маючи тільки аналіз захворювання щитоподібної залози у дітей,
6 видів захворювання тільки по дифузному зобу, де деяке є зниження, можна сказати, що ця програма повинна бути пріоритетною і дуже важливою, тому що це дійсно майбутнє наших буковинців. Я би сказала, що, на жаль, сьогодні немає представників Чернівецької обласної виконавчої влади, що тут найбільше повинні попрацювати два департаменти – це охорони здоров'я і департамент освіти. Тому що починати інформаційно-роз'яснювальну роботу обов'язково потрібно, починаючи з дитячих установ, і щоб теж мати такий рівень пізнання цієї проблеми, щоб і не перегнути, як кажуть, палку, щоб люди не більше не вживали того чи іншого, тому що в нас є панікери, які можуть вживати більше, чим потрібно того йоду. І теж є категорія людей, яким не потрібно цього вживання. Тобто ми приходимо до того, що інформаційно-роз'яснювальна робота потрібна обов'язково на всіх рівнях. І засоби масової інформації повинні брати в цьому участь, і керівники всіх установ, яких це стосується, враховуючи і роз'яснюючи про досвід країн, про яких сьогодні говорилося. Сьогодні в нас не презентація, кажуть, тої чи іншої води, сьогодні ми просто в цілому обговорюємо проблему. І я хочу підтримати те, що ми, маючи міжфракційне об'єднання в Верховній Раді Буковина, повинні звернутися, і ми могли сьогодні запросити Наталя Борисовна, якраз ряд депутатів знаходиться в області. Ми про те, що такий захід відбувається, і сказали, що по можливості вони до нас завітають. Щоб хоч один представник від цього об'єднання Буковина брав участь у сьогоднішньому засіданні круглого столу. Але як результатом нашого засідання таке звернення повинно бути обов'язково. І тут, що я хотіла підтримати місцевих виробників по воді, там і Герцаївської, і Руси Буковини, і іншої. У нас в школах активно працюють батьківські комітети, і є в класах кулери за ініціативою батьківських комітетів. Ну, можливо, це не є такі вже промислові обсяги, але як для початку, як для прикладу, можна звернутися і по заявці на адреси дати для того, щоб таку воду адресно постачалася на навчальні заклади, для того, щоб діти могли укріпляти свої йододефіцитні проблеми. Це як із таких невеликих. Але проєкт рішення на сесії буде розглядатися. Я думаю, що депутатський корпус підтримає, і в тому числі, як продублювати звернення можна і на Верховну Раду, і до обласних рад, в яких є в першу чергу такі ж проблеми з йододефіцитом. Оце такі мої пропозиції на підставі сьогоднішньої нашої роботи. Дякую всім. Анкета, ми зараз не повернемося. Будь ласка, я ще Світлана Васильівна. Колективне підприємство «Варіпідміське» з 95-го року займається випуском води. Цього року ми нарешті завершили перекладання виробництва і встановили лінію по розливу кулерів 18,9 літрів. Лінія повністю механізована. Ми маємо можливість розливати як штучно йодовану воду по технології, припустимо, Руси Буковини, так як ми розробили нове ТУ. У нас на території знаходяться 4 свердловини, зараз розробиться тільки, в смислі виробництві одна, і ми випускаємо давно лікувальну столову Варіпідміську воду, як ви знаєте. Можемо робити і питну, забравши лишні компоненти з води, в нас є оспусні установки. Можемо роздавати кулера і взагалі всі йопості, тому що зараз по нових вимогах Санпіну термін зберігання в дитячих установках має бути не більше 3 днів в відкритому вигляді. Можемо роздавати 1,5, 2, 5, 6, 10 і 20 літрів. Цех сучасний, обладнання сучасне, повністю механізоване, обслуговує лінію 3 чоловіки. Так що, будь ласка, депутати обласної ради, запрошую. І друга інформацію хочу довести про те, що ми спільно з товариством «Два вітра», заключена в нас угода, так що ми партнери, ми виробляємо, вони постачають воду в Чернівецькій області. Я говорю зараз тільки за Чернівецьку область і поблизу ті
все населені пункти знаходяться в області. Так що ця проблема виробництва, доставки вирішена інформаційно, так як два відра мають свої радіоканали, своє телебачення, вони можуть це інформаційно забезпечити. Звичайно, якщо програми будуть на це залучені якісь певні кошти. Ви будете надавати пропозиції, і ми будемо намагатися ці пропозиції всі відобразити в проєкті програми. Ще одну секундочку. Другу інформацію хотіла би надати, Євген не досказав. Спільно з ГЦЕВськими джерелами, коли вони розробляли свою нормативну документацію, ми дали згоду, що ця вода буде розроблена на базі Валя-Кузьмінської води. Співвідношені 70% Валя-Кузьмінської води, 30% Валя-Кузьмінської води. Це вже ваші господарські відносини, як ви там будете робити свою розповідь. Ні, хочемо націлити, що в ГЦЕВській воді, торгова марка «Доктор Йод», природній міст йод в достатній кількості. А в цій воді, питній воді, це буде штучно водована. Протужності є. Будь ласка, прислухайтесь. Дякуємо. Дякуємо. Пані 37. Постараюсь дуже швидко. Вопрос такий. От є у вас хороше починання. Є така програма. Що би хотілося сказати? Ще нема. Вона буде. Ми сподіваємося. От я 15 років цим займаюся. Давайте не будемо чекати, поки страна прийме цей закон. Я вот все законопроекты, которые показывал Виктор Иванович, участвовал в их разработке. Скажу вам честно, когда мне сказали, что не жди, никогда он принят не будет, Лена говорила о том, что есть сильное лобби фармацевтов. Никому не нужна фармацевтов здоровая нация. Не ждите, когда это примут в стране. Занимайтесь у себя в области. И что хотел еще? То есть не выдумывайте велосипед, его изобретите. Когда будете делать программу, не забывайте о том, что было сделано. Вот сейчас сидит Елена Кузьмина, которая 10 лет в ЮНИСЕФ занималась этой проблемой. Спросите у нее, она вам скажет. Спросите у меня, я участвовал в этих конференциях, которые ЮНИСЕФ проводил по всем областям Украины. Очень есть хороший харьковский опыт. Здесь было сказано вот депутатам правильно, самая благодарная публика – дети. Пойдите в первую очередь к ним. Научите их тому, что они должны употреблять йодированную соль. Это первый вопрос. Есть опыт харьковский, есть у Лены, есть у меня фильмы, которые делали, пояснительные, есть мультики. Не надо быть, это сделано уже было за деньги ЮНИСЕФ. Где идет, фильмы есть. Я вам честно говорю, есть такие фильмы, которые сняли харьковчане. Я этот фильм, я человек взрослый, смог посмотреть с 6-й попытки. Там была показана девочка, у которой проблемы с развитием из-за ее дефицита. Вот возьмите это за основу, покажите это детям, расскажите. Видите, это ничего не стоит, поверьте. И не надо ждать, что кто-то вам придет и это сделает. Вы начали хорошее дело, поэтому обратитесь. Все, что есть возможность. У меня есть с этих конференций материалы, разработанные для школ. Я рассказала вам, что есть вот игра. То есть пойдите в первую очередь к детям. Потому что мы видели в Харькове, когда вот приятно было, что работа сделана. Когда мама подходит и берет неиодированную соль, стоит такой ребенок и дергает. Мама, надо вот это. Поэтому учтите этот опыт, просто возьмите его за основу. Надо обращаться сюда в помощь. Я пойму. Это очень важно. Программу можно включить для этих продуктов информационные. Какие уже есть готовые, какие нибудь потребуются. Да, вы понимаете, что такое снять фильм? Это деньги большие, он есть уже. Что такое снять мультик? Он есть. И самое главное, что харьковчане дают права. Потому что это все дело за деньги и правильно? Ну, тобто ми завжди говоримо, що перше, ніж сказати слово вперше, треба вивчити попередні думки. Можливо, це вже хтось зробив канал, і ці оцінки можна удосконалювати. Дякую вам. Дякую. Будь ласка, ще вам слово і будемо... Я хочу просто внести таку пропозицію, враховуючи те,